16:35 на нашому студійному годиннику. Ми продовжуємо денний етер телеканалу «Четвертий». Ксенія Смірнова продовжує працювати для вас в цій студії, адже це програма «Опорі». Ми стежили за тим, як плідно працюють наші народні обранці, адже залишається буквально півтора дня задля того, щоб звикнути до тих облич, які зміняться вже дуже скоро завдяки парламентським виборам. Ну, а що встигнуть за ці півтора дня проголосувати наші народні депутати, будемо говорити в цю годину. І почнемо з такої інформації. Верховна Рада з труднощами ухвалила новий виборчий кодекс. 230 депутатів проголосувала за нові правила проведення виборів. Восьмеро проголосувало проти. І давайте подивимось, як це було. Я прошу зараз кожного підтримати повернення до правок. Отже, перше голосування. Кожен голос має вагу. Кожен голос. Прошу голосувати, прошу підтримати повернення до правок. Голосуємо. Підтримуємо, колеги. 226. Підтримуємо. Голосуємо. Кожен. Голосуємо. Підтримуємо. Кожен голос. Три голоси. Три голоси. Відтак, голосування за виборчий кодекс було непростим. Депутати лише з 17-ї спроби змогли знайти 227 голосів, щоб повернутися до правок до виборчого кодексу. Спікер парламенту Андрій Парубій випрошував депутатів голосувати. І давайте подивимось, як це було. Це вирішальне голосування. Не дай Боже, хтось поступить підло. Голосуємо чесно, голосуємо для українського суспільства. За виборчий кодекс. Дякую Батьківщині. Дякую Батьківщині за голоси. Отже, виборчий кодекс в другому читанні і в цілому з правками Черненка, з його під стенограму, з техніко-юридичними правками. Голосуємо. Підтримуємо. Всім дякую. Кожен голос має значення. Голосуємо. Підтримуємо. Голосуємо, колеги. Кожен голос. Не підведіть. Голосуємо. Підтримуємо. Голосуємо. Виборчий кодекс прийнято. Я вітаю цей зал Верховної Ради України. Це було непросто. Я дякую усім. Я дякую блоку Петра Порошенка. Я дякую Народному фронту. Я дякую опозиційному блоку. Я дякую Радикальній партії, Батьківщині, Самопомочі. Я дякую усім парафракційним. Що ж, роботу Ради обговорюватимемо з гостем нашої студії. Це кандидат політичних наук Ігор Петренко. Добрий вам день. Вітаю вас. Як казав Андрій Парубій, не дай Боже. Ну, слава Богу, можна в цій риториці продовжити наше обговорення. 230 знайшлося, як це було, ми всі побачили. Ось цікаво, це такий кінцевий, красивий такий бантик, як то кажуть, щоб так запам'ятати нашу Верховну Раду. 17 разів. Андрій Парубій намагався зібрати людей, щоб проголосувати за виборчий кодекс. В чому така активність його полягала? Це вже ж для наступників. Він же ж не спрацює на нинішніх парламентських виборів. Як ви це можете взагалі оцінити, це, що ми зараз дивилися? Ну, безумовно, виборчий кодекс став заручником якраз передвиборчого періоду, оскільки, якби не протистояння парламенту президента, фактично старих еліт, нових еліт, нового президента, по-різному можемо називати, то, в принципі, той виборчий кодекс так би і помер в стінах Верховної Ради. Ну, можливо, до нього повернулося трошки пізніше, але, очевидно, вже не в тому вигляді, в якому за нього зараз проголосували. Ми бачили чітко, що політичної волі голосувати не було. Дійсно, це питання якраз виборів і питання того, що додається нова можливість опанувати президента. Казати, от ви хотіли, значить, просто мажоритарку і закриті списки, а от ми, от бачите, ми змогли проголосувати. Ну, нікого вже не буде цікавити, що фактично він вступить в силу з 1 грудня 2020
2023 року. І фактично це нова рада. Там, звичайно, що будуть питання ще про тоді, як визначати там чергові вибори, коли вони мають відбутися, чи це 23-й, чи 24-й рік. Ну, за логіку зрозуміло. 5 років там відповідно каденції, начебто він якраз був вступить в силу вже і новий склад парламенту на нових чергових виборах, він буде обиратися за цією системою. Але знову ж таки, на жаль, ми відійшли від змістовних речей. Тому що виборчий кодекс просто звели до того, що це начебто зміна виборчої системи на парламентських виборах. Ні, абсолютно не так. Це комплексний, це дуже великий документ, там понад 400 сторінок, 460, 450, точно там не пам'ятаю. Ну, то ще подивимося відправки, які будуть, тексту остаточного немає. Він охоплює і загальні такі положення загалом щодо виборів, він охоплює і питання регламентування діяльності Центральної виборчої комісії, і виборів президента, і виборів народних депутатів України, і місцевих виборів. Але всі ми зосередилися на тому, що от відкриті там списки, як це може бути там добре і так далі. А насправді проблем з узгодженостями і з усіма моментами дуже багато. І, на жаль, Верховна Рада і парламентарі не провели ґрунтовну роботу над правками і, скажімо так, не вдосконалили його до того рівня, який би давав йому можливість бути дійсно життєздатним. І, очевидно, думаю, що будуть вносити ще у нього правки, будуть його змінювати. Ну, але, звичайно, що цей склад парламенту, як то кажуть, психологи, да, не психологи, а чи Шерлок Холмс що казав, що запам'ятовується перше слово, да, і останнє, да, що було сказано. Ну так само, ну, перше ми пам'ятаємо. Ну, психологи загалом, да. Перше якраз було це на патріотичному піднесенні після Майдану. Ну і останнє, от ви бачите, і виборчі кодекси, і педофілів там покараємо, і ще там за якісь цікаві речі можемо проголосувати і показати, що от ми до вечора можемо залишатися всі разом в парламенті. Але звичайно, що особливо довіру до ради це не підійме, але для окремих політиків, які наразі балотуються, в тому числі для пана спікера, для Парубія, йому це вигідно, так, він йде другим, здається, номером, да, там, в Європейській солідарності, ну, і от він може апелювати до виборців, вони будуть використовувати свої передвиборчі риторики, залишилося там, і скільки там, тиждень, да, до безпосереднього дня голосування. Тому, звичайно, що можуть використовувати. А як взагалі, ви сказали, що він, ну, досить такий сириш, там треба багато доопрацювань, взагалі, якщо подивитися, як голосували за правки, там, більше 4 тисяч тих правок, ми бачили напівпусту залу. І звідки з напівпустій залі з'являлася велика кількість голосів. Тобто ми розуміємо, що ті картки були вставлені, тобто тих людей не було присутньо там на місці. Да? І сьогоднішня оця епопея, як він бігав, Ян Доброносов, фотограф Верховної Ради, у себе на Фейсбуці викладував, як пан Парубій бігає по залу, збирає людей, щоб проголосувати за ті правки, ті 17 разів, про які я згадувала. Да? То як можна ставитися взагалі до цього кодексу? Ми розуміємо, що всі хотіли його. Але чи можна його вважати, ну, легітимним, це може неправильне, коректне слово, а, ну, от, дійсно діючим, правовим, я не знаю, як правильно охарактеризувати те, що от так попихах галопом по Європам, швидше, скоріше, для того, щоб набрати балів собі. Це взагалі величезна проблема нинішнього скликання. Порушення регламенту, як ми згадували тільки що. Звичайно, да? Тобто фактично будь-хто має на це право, може звернути до Конституційного суду з тим, що визнати його неконституційним через те, що була порушена процедура. Я зараз не готовий точно говорити, чи за остаточне голосування ці 230 голосів, чи всі вони були присутні безпосередньо. Чи дійсно були факти кнопкодавства, це може бути підставою дійсно для порушення того, щоб порушити питання перед Конституційним судом, що це було кнопкодавство, що є відповідно порушенням процедури. Тому таких нюансів може бути. Крім того, я більш ніж певний, що тому вигляді, якому зараз його проголосували, він не почне діяти. Тобто обов'язково або вже впритул до нових парламентських виборів, або можливо, якщо вони будуть дострокові, теж захочуть переграти, заодно внести правку, коли він вступає відповідно в силу і трошки змістовного характеру. Крім того, треба зважати на те, що, в принципі, вся попередня робота по голосуванню за правки – це було око замилювання. Так? Є завдання якого було показати, не показувати суспільству недієздатність Ради і неможливість їх приймати голосування в передвиборчий період і взагалі період зміни політикуму, так? Тих, хто людей безпосередньо буде перебувати при владі. А суть всіх правок, вона звелася до тих останніх, які от Черненко подавав, там, не знаю, скільки їх там було, під стенограму. От ми в них повинні будемо розібратися, подивитися, які якраз ці права. Це квінтесенція всього, що хотіла би Рада відповідно змінити в цьому законопроєкті. Всі інші 4 там тисячі чимось, я не кажу, що можливо були там деякі ґрунтовні відповідних людей, які мають фаху виборчий там в питаннях законодавства щодо виборів і так далі. Можливо, там деякі були, але все одно те, до чого була політична воля, це от останні ці правки, до яких 17 разів намагався повернутися безпосередньо прибіг.
Ну, взагалі, добре, давайте так, щоб ви все ж таки запам'ятали наші глядачі, що те, що ухвалено було сьогодні, воно, по-перше, не факт, що залишиться в тому вигляді, в якому його ухвалили, і, по-друге, воно почне діяти лише в 2023 році. Можливо. А, в нас ж так все швидко змінюється. А із того, що дійсно ухвалено ключове, це дійсно змінює повністю нашу виборчу систему. От відкриті списки, що воно нам дає, отак, по факту? Якщо б, ну, це було сьогодні, наприклад. Ну, відкриті списки, суть їх зводиться до чого? Що, значить, в бюлетні будуть 27 регіонів, поділена країна, не 199 мажоритарних округів, а 27 регіональних. І це в цих регіональних, правильно так виглядає, як спрощення, да? Ну, фактично, угу. Да, спрощення. В цих регіональних, в регіонах вони будуть подавати партії регіональні списки. Мінімум 5 кандидатів повинно бути в цьому списку. Може бути, відповідно, і більше. І далі, значить, буде бюлетень, в якому людина в відповідній рамочці, в першу чергу, повинна вставити номер політичної сили. Тобто людині треба буде запам'ятати жеребкування і номер політичної партії, яка буде відповідати. Вона от його відповідно списує. І тут одразу будуть проблеми. Чи всі зможуть розібрати почерк? Чи там була шістка, чи вісьмірка, наприклад? Да? Чи там була двійка, чи п'ятірка? Ну, ми ж розуміємо, що почерки людей різні. І це теж буде представити певну маніпуляцію. Або, наприклад, що людина поставила один, хто заважає поставити 10, наприклад, 11. Ну, багато їх буде. Тобто таких нюансів може бути, і тут дійсно може бути проблема. Далі людина, коли вже це зробила, вона обирає людину зі списку тієї партії, за яку вона, по яку вона поставила безпосередньо, відповідно, його, значить, прізвище. Там загальний список, очевидно, буде всіх же ж цих кандидатів від усіх партій. І якщо людина, наприклад, забула поставити номер, то це не дійсний, тому що в першу чергу рахується, чи подолала партія прохідний бар'єр, потім визначається ціна голосу, це кількість людей, за які повинні проголосувати, і далі вона вже розподіляється в цьому списку. Ну, про ціну голосу це окрема тема. Давайте не будемо казати. Ну, воно просто називали. Сприймається так на слух, дещо дивно, да, про ціну голосу. Давайте поговоримо безпосередньо з народним депутатом, який зараз є на зв'язку з нами. Це Олександр Опанасенко. Пане Олександре, добрий вам день. Чи голосували ви за виборчий кодекс, чи задоволені ви тим, що сьогодні відбулося і як це відбувалося? Ну, як вам сказати, звісно, я голосував, та, тому що будь-який процес, він потребує певної фіналізації, поставити в цьому процесу крапку. Але ж ви самі бачили, я думаю, що кожен українець, який може подивитись трансляцію, ми бачили, що повернутися до поправок вдалося лише, я не знаю, скільки голосувань було, можливо, 10 чи 15, майже годину витратили на одне питання, щоб просто повернути там 350 чи 400 поправок, щоб ту редакцію, за яку мав би голосувати парламент в цілому, ну, вона співпадала з тою редакцією, яку напрацювала робоча група, можливо, за невеличкими двома корективами. Але менше з тим, для мене, знаєте, от потім, наприклад, от, для мене було цікавим відкриттям, тому що це був такий самий компроміс, який був знайдений в залі, що нібито цей кодекс почне працювати з 2024 чи 5-го. Навіть не з наступної, тобто не 9-та каденція, не 10-та, а 11-та має обиратися. Звісно, для мене, ви розумієте, до 2024 року цей кодекс можна переписати десятки разів. І, звісно, в мене є, ну, певний розпач і незадоволення, тому що ми витратили 3 пленарних тижні, ми витратили останній день, де був реальний кворум, коли замість того, щоб приймати інші рішення, які важливі для українців, ну, є багато економічних законів, є багато, наприклад, той самий закон 10313, за який ми ратуємо, який вимагає від нас українські пацієнти. Але ми не витрачали час на це, а ми витрачали час на фактично до такої імітації бурхливої діяльності, яка призвела до результату, якого, скоріш за все, наш новий президент не підпише. А чи дійсно було присутньо в студії, дійсно в залі було присутньо 230 депутатів, які проголосували по факту? Чи все ж таки були приклади кнопкодавства? А ви знаєте, на мою думку, що, скоріш за все, вони були, тому що було недостатньо. Було постійно 210, потім було 215, і потім воно якимось чудом стало 230-232. Але в залі, от я вам скажу відверто, я не знаю, голосували, кнопкодавили чи ні. В залі було плюс-мінус 280 депутатів, це правда, зранку. І, в принципі, інші голосування, наприклад, то саме голосування за закон команди
Ляшка проти за хімічну кастрацію відкритий реєстр педофілів. Це як було після другої, за нього проголосувало понад 240 депутатів, і я бачив ще депутатів 20, які витягнули свої картки. Да? Тобто я розумію, що в принципі кворум був, чи було 226, тобто 230 реальних депутатів, а не карток за цей закон, я не готовий сказати, тому що я нікого не спіймав за руку. Тобто. Ну, я допускаю, що це було, ну, без можливої допомоги могло не пройти. Ну, зрозуміло, що тепер ми в очікуванні, чи підпише президент, чи ні, що буде далі з цим кодексом вже з наступною каденцією наступних народних депутатів. Чим завершиться ця каденція? От сьогодні-завтра, от, наприклад, завтра, день години запитань до уряду. Чи будуть там присутні народні депутати і чим буде завершена Верховна Рада в п'ятницю? Ну, дивіться, буде відбуватися стандартна процедура. Завтра це буде завершення, закриття цієї сесії. Тобто я хочу нагадати українцям, що наступний тиждень ще робота в округах чи щось, але зсередини, безпосередньо десь 20 липня, у нас завжди закривається сесія, і вона би, якщо б не довчасні парламентські вибори, то почалась би на початку вересня. Тобто завтра прийдуть депутати, да, хтось прийде, хто не прийде, чи буде засідання уряду, година уряду, не впевнений, але менше з тим, якщо вона відбудеться, і десь там, мабуть, годині 12, скоріш за все, прийде хор, заспіває гімн, закриється сесія, і все, парламент піде на канікули. Піде на канікули, і в залежності від того, відбудуться вибори, не відбудуться, коли буде присяга наступного парламенту. Якщо, наприклад, ця присяга буде після 10 вересня, то, скоріш за все, цей парламент відкриє наступну сесію. Тобто у нас відкриється наступна сесія. Тобто є такі колізії. Все в залежності від того, такого хронометражу. Наприклад, може, давайте допустимо, навіть такий сценарій, тому що в Україні, можливо, все, це я зрозумів за останні 5 років, ну, не відбудуться вибори, чи вибори будуть оскаржені через суд. Тобто, я допускаю можливість, щоб цей парламент знову вийде в вересні, і він допрацює до цей положений термін, до там, кінця, там, я не знаю, грудня там тощо. Тобто, ми зараз в неперервному процесі, чекаємо на результати виборів, і після цього буде залежати від після підбиття ну, результатів, буде залежати, що ми будемо далі робити. Наші повноваження закінчуються в день присяги нової ради, нового скликання, 9-го скликання. Зрозуміло, дуже дякуємо вам і за прогнози та завтрашнього дня, і найближчих днів теж дякуємо. Олександр Опанасенко, народний депутат, був з нами на зв'язку. Дякую. Ну, як ми зрозуміли, що принаймні гімн на біс народні депутати нам наприкінці заспівають, щоб нам було що запам'ятати в тому серіалі, який ми дивилися протягом останніх років, який називається «Народна Верховна Рада 8-го скликання». Але, по факту, з-за того, що не було названо в переліку Виборчого кодексу, назвав Олексій Кошель на своєму сторінці в Фейсбуці. Він сказав про дуже такі ну, важливі речі, які дійсно змінюють ставлення до виборчого законодавства. Це повна заборона або максимальна обмежена політичної реклами на ТБ, радіо, це те, що відбувається в Європі, так? А запровадження нових механізмів голосування для громадян України, що проживають за кордоном. Запровадження максимальної прозорості виборчих коштів, знову ж таки, дуже важлива тема. Розширення повноважень ЦВК, механізм електронного підрахунку протоколів ДВК. Це все те, що дійсно могло б змінити. Його там нема. Ну, я ж з самого початку, коли ми з вами почали говорити, я сказав, що нам, поки тексту остаточно немає з тими правками, які ми були внесені, складно взагалі ну, сказати позитивний ефект від того, який би він міг бути. Тому, звичайно, що... Ну, Олексій Кушель, я так розумію, що він бачив цей текст, тому можливо, він так і бачив. Пише. На жаль, тому, на сайті, те, що ми чекали, ми не отримали ефір не було. Ну, звичайно, тут є багато нюансів. Ну, дивіться, якщо одразу у Верховній Раді 17-го року не було політичної волі, ну, як вона може виникнути? Для того, щоб просто створити гарну картинку... Треба розвивати, це ж воля, як і сила волі, і треба... Ну, так. Да. Тому після того, як восени з переляку 17-го року проголосували під палаючі шини біля Верховної Ради, потім вони гарненько це забули і згадали тоді, коли почався новий виток, або почався якраз протистояння безпосередньо самим Зеленським. Тому, звичайно, що є в мене багато сумнівів до того, що дійсно це буде те прогресивне законодавство, на яке очікували, і логіка якого одразу закладалася в велику політичну реформу, з яку виходило багато політичних сил, ну, але дуже швидко вони якось
розпорошилися і перестали це вимагати від Верховної Ради. Ну, бачите, Олександр Опанасенко, народний депутат, сказав, що взагалі там за його, як він зрозумів, що не лише там 13-му році, а можливо ще й не для 9-го, а для 10-го скликання буде працювати цей кодекс. Не зараз і не потім. Що ще не приймали? Тобто нам є що почекати. Що ще не приймали депутати наприкінці своєї каденції? Не виборчим кодексом єдиним, окрім довгоочікуване, ухвалили нового виборчого, довгоочікуваного виборчого законодавства. Верховна Рада ухвалювала і інші ініціативи. Хоч і на силу, зокрема, після кількох провалених спроб парламентарі ухвалили у першому читанні законопроект про правовий статус заручників та засуджених на окупованих територіях чи за їхніми межами. Проект визначає правовий статус політв'язнів і соціальні гарантії для них. Крім того, депутати нарешті затвердили звіт тимчасової слідчої комісії у справі Катерини Гандзюк та нападів на інших громадських активістів. І комісія, зокрема, вимагає від правоохоронців звернути особливу увагу на розслідування нападів на Віталія Устименка, Сергія Стерненка та Олега Михайлика. Також народні депутати проголосували за впровадження примусової хімічної кастрації для педофілів та покарання за відповідні злочини у вигляді 15 років за ґратами. Крім цього, сьогодні чинний парламент має вирішити долю Вадима Пристайка, якого хоче бачити на посту міністра закордонних справ Володимир Зеленський. Комітет закордонних справ вже підтримав кандидатуру і рекомендував її до розгляду Верховною Радою. У перерві депутати своєрідно попрощалися зі своєю каденцією. Вони вийшли на ганок перед парламентом і всі разом виконали гімн України. Те, що Україна співуча країна, це ще раз наші народні обранці підтвердили нам, за що величезне дякую. От як так зробити, що все, що ухвалено, це наприкінці своєї каденції, ще б воно і виконувалося, ну це вже, можливо, будуть претензії, питання вже до наступників, так? Звичайно, ви знаєте, от Верховна Рада зараз вони продемонстрували свої співочі таланти. Ми зараз бачимо, що багато співок йдуть в політику, значить там звільняється ринок. А бачите, вони покращилися, от піти... співочі і голос. А наступний там... парламент взагалі буде прекрасно. Там ще цілі концерти можна буде білети, я думаю, продавати. Квитки однозначно. Ну, а з приводу політичної відповідальності, я так розумію, що, в принципі, це залишиться, як і політична воля в розділі яких містичних таких понять. Та? Я маю на увазі, що то, що не встигли із обіцяного народні депутати і знов-таки балотуються по округах в наступну Верховну Раду. Дивіться, політична відповідальність в будь-якому разі буде. Якщо минула рада вона була оновлена ще на 60%, це означає, що 10% попередніх парламентарів вони не потрапили. Тобто вони відповіли там за цю якусь неефективність, люди проголосували за інших. Так само і тут. Ця рада буде оновлена ще більше, 80-90%. Будемо рахувати, але ми бачимо, що дійсно багато. Так, по мажоритарці залишилося багато народних депутатів, в багатьох політичних силах теж залишилося, але мейнстрімною партією все одно є «Слуга народу», там майже всі відповідно нові. Всі нові, там немає колишніх депутатів. Там в «Голосі» теж, наприклад, немає ті, які балотуються. «Батьківщини» залишилися, в «Опозиційній платформі за життя» залишилися. З тих, хто є. А «Радикальна партія» теж набагато відповідних депутатів. Але поки що вони відповідно не проходять. Тобто оновлення воно буде, і це теж відповідальність. Тому що за багатьох не голосують. Дивіться, є відповідальність блоку Петра Порошенка. Єдиний шанс його переобратися, це було перейменувати, щоб там Порошенка не було його прізвища. У нас «Європейська солідарність». Народний фронт взагалі він не балотується, так, з його мінімальними рейтингами. Це теж певний вид політичної відповідальності. Звичайно, що нам би хотілося трошки поглибити, можливо, і дійсно не просто не потрапити, да, забрати від годівниці, умовно кажучи, так, як громадяни наші думають, але й, звичайно, щоб відповідати за рішення. Але, знову ж таки, є поняття депутатського імунітету, індемнітету. Не несуть вони відповідальні ні за слова, ні за кнопкодавство майже, і так далі. Тому, звичайно, що вироблення нових правил гри – це першочергове завдання нової ради. Це питання реформи парламенту, це питання і повернутися, звичайно, до конституційної реформи, однозначно.
тому що вона була абсолютно неінклюзивна. Громадяни України не приймали в неї участі, не брали участі в її прийнятті. І вони не відчувають оцю дотичність, те, що вони були почути, і те, що вони повинні захищати Конституцію. Якщо ми беремо, наприклад, будь-які акції протесту в Сполучених Америки, перше, до чого вони апелюють, це до Конституції, тому що в них є чіткий цей зв'язок і відповідно розуміння. А у нас немає такого. У нас да, до чогось там кращого, хочемо там абстракції, хочемо в ЄС, хочемо в НАТО, хочемо ще там кудись. Да, там, це все хороше там в СНД, проти всього поганого. Фактично так і є. А треба апелювати до конкретних речей, до реального суспільного договору, який повинен існувати між владою і її громадянами. Ну це вже питання про політичну грамотність і про політичну відповідальність. Культуру загалом. І культуру. Ну, бачите, культуру. До речі, про культуру. Скільки там грошей в наступному бюджеті буде закладено на культуру? Ну це вже тема для наступних наших ефірів і вже для наступників, які прийдуть в Верховну Раду. Дякуємо вам дуже. Дякую. За аналіз. Ігор Петренко, кандидат політичних наук, був гостем цієї години. Нам вже час передавати слово новинам на четвертому, і після цього будемо підбивати підсумки цих трьох годин інформаційного мовлення четвертого каналу.